9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий, поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики 15 разів порушили режим тиші. Накривали вогнем із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожі атаки потрапили оборонці Новогнатівки, Водяного і Лебединського. Неспокійно було поблизу Кримського і Новгородського. На передовій побував наш кореспондент Руслан Сміщук. Передові армійські укріплення неподалік від окупованої Горлівки. Звідси до бойовиків менше кілометра. Тут ворог проти наших бійців застосовує важке озброєння. Пулемети, ПКМ, РПК, може бути, АГС, тобто 120-й калібр, Васильки, це міномет. Ну і все, автомати тут не достають з позиції на позицію. Працюють і ворожі снайпери. Є снайпера самоучки, які просто, можна так сказати, лякають нас, не дають там спокійно пересуватись по позиціям. А є снайпера, в них вже такі більш досвідчені, з хорошим оптичним прицілом, нічним оптичним прицілом. На цих позиціях воює досить багато людей з Донбасу, деяких, як у піхотинця Влада, рідне місто зараз окуповане. Я сам з Донецька, мій город окупірован. І, собственно, це саме головна мотивація, щоб більше такого не повторилось, і мій город був свободен. Поки що армійці продовжують укріплювати ці позиції. З Донецької області Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов, телеканал Інтер. Сховок боєприпасів знайшли на Луганщині, на території, де в 2014-му розташовувалися підрозділи бойовиків. Звідти вилучили два гранатомети, детонатори, міни, гранати та близько 1500 набоїв різного калібру. Власника арсеналу наразі розшукують. У Києві вночі гасили дві великі пожежі. Одну у промисловій зоні на видобичах. Там зайнялося у складському приміщенні. Згодом вогонь перекинувся на 4-поверхову офісну будівлю. На місці події працювали 63 пожежники та 14 одиниць техніки. І цієї ж ночі у столиці горіли дві автоцистерни з пальним в Деснянському районі. До гасіння залучали півсотні вогнеборців, спецтехніку та пожежний потяг. Жертв потерпілих в обох випадках немає. 9 людей загинули і ще 10 травмовані внаслідок аварії на Житомирщині. Пізно ввечері на трасі Київ-Чоп біля села Великий Молодьків вантажівка в'їхала в автобус, що стояв на узбіччі. Водій саме міняв колесо. На момент зіткнення більшість пасажирів перебувала поза салоном буса. Потерпілих доправили до лікарні. Чому водій ваговоза не впорався з керуванням, нині з'ясовують слідчі. Обвинуваця аварії, внаслідок якої на Одещині загинули 9 людей, затримали. Це водій вантажівки, який виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. ДТП сталося у суботу в Відіопольському районі. Троє пасажирів мікроавтобуса в лікарні у тяжкому стані. Водія ваговоза теж ушпиталили і вже взяли під варту. Йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Виїзд на зустрічну смугу. Це дозволило кваліфікувати справу і дозволило вручити підозру водію вантажівки. Він взятий під варту для того, щоб спокійно і нормально забезпечити хід розслідування. Від сьогодні контрольно-пропускний пункт Каланчак на межі з анексованим Кримом закритий для проїзду транспорту. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Обмеження запровадили через ремонт. На КПП вже розпочали будівельні роботи. Усі автомобілі спрямовують через пункти пропуску Чаплинка та Чонгар. Сьогодні Володимир Зеленський вирушає до Нью-Йорка. Він візьме участь у Генасамблеї ООН. Також у глави держави запланована зустріч з американським керманичем Дональдом Трампом та лідерами інших країн. Крім того, в рамках візиту президент поспілкується з лідерами української громади в Сполучених Штатах, керівниками єврейських організацій США та представниками американських ділових кіл. Кропивницький відсвяткував свій день народження – 265 років. Подію відзначали спортивно, смачно і видовищно. Розпочали День міста з загальноміської руханки, а завершували танцями. Як усе було, бачили мої колеги. Активно, бадьоро та з усмішками на обличчях. Так розпочинають святкування Дня міста спортсмени та активні містяни в Кропивницькому. Вони біжать, їдуть на велосипедах та розминаються на загальноміській руханці.
Частували гостей свята пирогом з горіховою начинкою та білковим кремом. Його вага 265 кілограмів. Саме стільки років нині святкує Кропівницький. Оздобили ж пиріг коржиками з пейзажами міста відомого місцевого художника Андрія Ліпатова. Містянам пиріг припав до смаку. Ви знаєте, дуже давно вже не приходила святкувати. Це якось більше, ну, ще як була молоденькою, скажімо. А це вивела діток, щоб вони подивилися, як у нас святкують. Ретроавтівки, мотоцикли та пожежна техніка. Загалом із півсотні експонатів презентували на центральній площі міста. До всіх можна було торкатися руками і навіть посидіти всередині. Святкували День міста всі вихідні виставками, майстер-класами, танцювальними парадами, концертами та театральними виступами. А ще для кропивничан облаштували на площі перед мерією креативну фотозону із 265 повітряних кульок. Магда Краєв'яз, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Кропивницький. Серіал «Чорнобиль» здобув одразу 3 премії «Еммі» як найкращий міні-серіал за режисуру та сценарій. Це 5-серійна драма, створена американським телеканалом HBO спільно з британською телемережею Sky і присвячена аварії на Чорнобильській АЕС у 1986-му, ліквідації наслідків та розслідуванню причин. 71-ша церемонія вручення нагород Американської телеакадемії відбулася у Лос-Анджелесі. А на кінофестивалі у Польщі переміг фільм про Голодомор «Містер Джонс» спільного виробництва України, Польщі та Британії. У стрічці йдеться про валійського репортера Гарета Джонса, який 1933 року приїхав до СРСР і розслідував події Голодомору. Він першим у західній пресі розповів про трагедію в Україні. У Польщі знайшли мертвим українця, який безвісти зник майже 2 місяці тому. Тіло виявили в лісосмузі поблизу Варшави. Про це журналістам розповіли родичі загиблого. Відомо, що уродженець Волині Іван Шпачук перебував за кордоном на заробітках. 3 липня він пішов на працю і відтоді рідні втратили з ним зв'язок. Причину смерті ще встановлюють. Сутичками з поліцією завершився черговий день протестів у Гонконгу. Мітингарі заблокували кілька залізничних станцій метро, потрощили шибки, поперевертали урни. У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ. Частина протестувальників розмістилася в одному з торговельних центрів. Акції непокори в Гонконгу не вщухають уже 3 місяці. Нині мітингарі вимагають відставки глави місцевої адміністрації та покарання поліції за надмірну жорстокість. Ми хочемо, щоб влада почула нас і сподіваємося, до нашого протесту приєднаються і інші люди. Ми можемо висловити незгоду з діями уряду і в мирний, і в активний способи. Хочемо, аби вони зрештою припинили ігнорувати наші вимоги. Понад 100 людей постраждали внаслідок землетрусу в Албанії. Найбільше трусонуло столицю Тирану та портове місто Дурес. Близько 600 будівель пошкоджені. У західних і центральних районах виникли проблеми з енерго- та водопостачанням. Магнітуда підземних поштовхів становила 5,8. За оцінками сейсмологів, це найпотужніший в країні землетрус за останні 30 років. 3 людини загинули і ще одна зникла безвісти внаслідок тайфуну Тапа в Японії. Ще 30 травмовані. Серед померлих 2 серферів. Їх змило у відкрите море. Найбільше стихія вдарила по островах Окінава та Кюсю. Там без електрики залишилося близько 60 тисяч будинків. Скасовані майже 500 авіарейсів. Жителів закликають утриматися від подорожей та пересидіти негоду вдома. 5 тисяч євро за повернення на батьківщину. Саме стільки у німецькій Тюрингії пропонують колишнім жителям регіону, якщо ті повернуться додому і влаштуються на роботу. Чому авторів ідеї вже звинуватили у популізмі, знає Тетяна Логунова. Тюрингія – колишня земля Східної Німеччини. Після об'єднання країни тут зіткнулися з тими самими проблемами, що й в інших регіонах колишньої Німецької Демократичної Республіки. У пошуках роботи і кращого життя з Тюрингії на захід країни почали масово виїжджати люди. Тепер їх хочуть повернути на малу батьківщину. Ласкаво просимо додому. Таку програму ініціював місцевий осередок Християнсько-демократичного союзу. Політики закликають людей, які виїхали, повертатися в Тюрингію. І обіцяють 5 тисяч євро премії, якщо людина приїде, пропишеться і влаштується на роботу.
Мета кампанії – боротьба з браком кваліфікованих кадрів. Вакантні місця є на кожному другому підприємстві, а от охочих їх зайняти немає. Тож політики вирішили пошукати потенційних робітників спочатку серед своїх. Ідею озвучив лідер місцевих християнських демократів і кандидат на посаду прем'єра Тюрингії Майк Морінг. Ба більше, закріпив її у своїй передвиборчій програмі. Свого часу багато людей залишили Тюрингію через низькі зарплати і відсутність перспектив. Тепер наша земля розвивається, життя налагодилося, і ми хочемо запросити назад усіх, хто виїхав. Чи знайшлися охочі отримати таку премію, поки що не повідомляють. Утім, політичні опоненти вже звинуватили Майка Морінга у популізмі напередодні земельних виборів, що відбудуться у Тюрингії наприкінці жовтня. Згідно із соцопитуванням, християнські демократи наразі займають третє місце в політичних перегонах. Лідирують ліві і ультраправі сили. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Забіги з екстремальними перешкодами. У Києві відбулися змагання «Гонка націй». Вода, сходи, мильний розчин та холод. І це лише незначна частина того, із чим довелося зіткнутися 2 тисячам учасників на кількакілометрових дистанціях. Усе бачили мої колеги. Підготовка, розминка та бойовий дух – саме це запорука вдалого старту, кажуть учасники «Гонки націй». Ми настроєні побіждати, ми настроєні на результат. Для нас це спорт. Движення, життя. Ми від цього молодіємо, кайфуємо. Піднятися сходами, видертися на стіну під потоком води і не послизнутися після мильного проходу. Усі перешкоди для учасників – таємниця. Про них бігуни дізнаються вже під час забігу. Місце проведення організатори змінюють щороку. Цьогоріч ним став НСК «Олімпійський». Тут немає бруду. Це, напевно, одна з самих основних відмінностей. І тут дуже багато сходинок. Ми фактично задіяли майже всі сектори «Олімпійського». Відповідно, учасникам необхідно буде добрих десятка-два піднятися і спуститися по сходинках. Дистанції 2, 3 та 5 кілометрів. Одні долають перешкоди поодинці, інші – командами. Кожне наступне випробування важче за попереднє. Зупинились, ви бачите, вже всі руки в мозолях, треба продовжувати. Зараз трошки відпочину, думаю, що продовжу. Це поки що найтяжче, тому що руки просто зісковзують і сил нема. Менше ніж година часу, понад 20 перешкод і, зрештою, фініш. Тут учасники вже не стримують емоцій. Я прийшла, ці мега круті, надзвичайно важкі перешкоди. Мій ріст сьогодні дозволив це зробити. Наскільки в мене всі штрафні, які були, я всі їх подолала, всі їх пройшла, і я просто в шоці, що я зараз тут стою. Мені здається, це так. Ендорфіни вирабатуються в час гонки. Там, мечта любого парня, мужчини, знаєте, участвувати в гладіаторських боях, на всяке таке. От, скажімо так, от, здесь це оно, іспитання сили волі духа. Мокрі, втомлені, але щасливі. Після подолання останньої перешкоди, сходження на Еверест, учасників зустрічали з нагородами. Іван Нейліна, Вадим Свиридонов, новини, телеканал «Інтер». Гігантська жовта качка, Гаррі Поттер та паперовий винищувач. Такі незвичайні учасники змалися у вправності польоту на фестивалі у французьких Альпах. Хто переміг, знає Ольга Жидецька. Невідточена спортивна майстерність, а креативність і видовищність. Ось головні критерії оцінювання виступів на традиційному повітряному фестивалі і карнавал, що відбувся у французьких Альпах. Свою назву цей зліт диваків узяв від імені легендарного першопрохідця в підкуренні неба Ікара. Цьогоріч до участі в бурлескному дійстві долучилися 130 пілотів з багатьох країн. Це надзвичайне відчуття. Щоразу ми тут вже вчетверте, і нам подобається бути частиною цього божевілля. Я сам із провінції Квебек і перетнув цілий океан, щоб дістатися сюди. Адже це найкраще місце, Мекка для параглайдеристів. Коли я тут, я щасливий і ділюся своїми емоціями з усіма. Щоправда, на відміну від Ікара, у сучасних літунів сучасні крила. Надлегкі, міцні та безпечні параплани. Утім, хизуються тут не вправністю у керуванні монокрилом, а яскравістю ідей та костюмів. Та оскільки учасників з міфологічним Ікаром єднає любов до польотів, то вона, зрештою, і перемагає. Тут дуже весело. Я літаю цілий рік. У мене своя школа пілотів. А насправді це просто, щоб потішити глядачів. Та й самим розважитися. І карнавал скликає своїх шанувальників з 1987 року. На мальовничих гірських схилах селища Сент-Ілер цього разу їх зібралося понад 100 тисяч. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».
Жалоба за льодовиком. Швейцарці влаштували екологічну акцію. Кілька десят людей пройшли альпійським узгір'ям, де колись лежала вікова крижана шапка. За словами активістів, так вони вшанували пам'ять місцевої екосистеми, що стала жертвою глобального потепління. Найбільший український фестиваль популярної культури «Комік-кон Україна» відбувся цими вихідними у столиці. Захід відвідали понад 30 тисяч шанувальників фільмів, коміксів, комп'ютерних ігор та аніме. Чим дивували, розкаже Катерина Сривкова. Яскраві костюми, неймовірна атмосфера та тисячі однодумців разом. Цьогоріч на фестиваль зібралися понад 30 тисяч людей. Тож тут можна легко зустріти улюбленого героя із фільму, серіалу або комп'ютерної гри. Костюм Юліани важить майже 20 кілограмів. Дівчина усе створила сама, щоб стати максимально схожою на персонажа гри. Таке хобі називається косплей. Я косплею танка з ігри Mobile Legend. Десь кілька місяців матеріали взагалі, в основному це є вафом. Ну ще тут труби, пластики, там купа-купа всього всередині. Він дуже габаритний, його було важко помістити у кімнаті. А цю скульптуру лише за місяць створив хлопець, економіст за фахом. Марвелівський Грут повністю зроблений з велосипедних ланцюгів. Я їздив по всім веломастерським Києва, іскав бушне, тобто, ну, то, що вже на металом здається цепі. Насчет метрів не скажу, але поштучно, якщо взяти, около 800 штук цепі. По весу він около 600 кілограм. На фестиваль запросили іноземних гостей. Цю модель винищувача X-Wing зі Всесвіту Зоряних війн створила команда, яка розробляла костюми для екранізації саги. Він трошки менший, але ви навряд чи це помітите. Тут є невелика хитрість. Головне – витримати правильні пропорції. Над цією моделлю працювали понад 20 людей. Привезти X-Wing в Україну було непросто, але ми хотіли порадувати фанів «Зоряних війн». І нашу роботу тут дуже тепло зустрічають. Мені все просто дуже подобається. Не знаю, як тут може щось не подобається. Тобто тут зібрано все, що зараз популярно. Всі дуже дружні, всі дуже приємні. Чудово з ким-то знайомитись, спілкуватися. Я особисто в повному захваті. Від емоцій голова йде обертом, каже Віктор. Він щороку працює ведучим на головній сцені Комікону. Наша аудиторія дуже добра, у них добрі серця. Вони завжди підтримують не тільки нас, ведучих, але ще й учасників. Для мене це свято, бути на сцені і розділити з ними ці емоції. За словами організаторів, цього року фестиваль масштабніший за попередній. Десь на 30% більше площі. І, звісно, все пропорційно теж збільшилось. Цього стало більше. Підготовка до такого івенту – це, ну, скажімо так, краще починати за рік як мінімум і вже мати якісь плани. Тож підготовку до наступного комікону вже розпочали. Втім, чим саме дивуватимуть через рік, поки що тримають у таємниці. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Традиційними баварськими костюмами хизувалися на параді у Мюнхені. Так відзначили другий день Октоберфесту – найбільшого у світі пивного фестивалю. Його щороку відвідають близько 6 мільйонів туристів. Деякі, щоправда, не знають міри. За два дні свята до медиків звернулися понад 500 людей із симптомами сильного сп'яніння. Навіть серед лікарів є перші постраждалі від рук захмелілих пацієнтів. Гулятиме Мюнхен до 6 жовтня. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.